З платежами за комуналку зміниться розмір субсидій. Через подорожчання тарифів на електроенергію та водопостачання розмір субсидій перерахують. У міському управлінні соцзахисту повідомляють, перерахунок проводитиметься з березня в індивідуальному та автоматичному режимах протягом 1-2 днів. Суттєво відчутно буде у тих мешканців міста Ужгорода, хто обігрів приміщення свого проводить за рахунок електроопалювальних приладів. Тому що на сьогодні споживання електрики для обігріву такого приміщення проводиться розрахунок 65 кВт на 1 метр квадратної площі. Значить, відповідно, подорожчання електрики призведе до трошки більшої субсидії або трошки більшого обов'язкового платежу.